Дата. Да, сейчас я тебе подойду другой. Давай мы начнем, Саша. Да, ну нужно стоит, он не мешает. Да, начнем, и там начинаем. Поехали! Вратарь готов? Да, всіх на матчі банда Штурма продовжується у нас прем'єр-ліга і сьогодні у нас дуже цікавий поєдинок, надзвичайно цікавий матч. Банда протестують команду, яка бореться за чемпіонство, бореться за найкращу команду. Банда за підбірок виконавців, дуже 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 навести атаки на нас та в один постійно. Така цікава. З іншої сторони у банди ми бачимо, як поле починає Мамонтенко, Масальов, Крайовий, Якименко, Хуцький. І на позиції Ворода Миколаївський Євгеній. Ось пан також. Відмінно в резерві є ще Сергійчаво, Крайовий, Дмитро Ворзвити. І підсилити тепер необхідність гру своєї команди. Першому волі вдалося обіграти своїх опонентів. Вдалося обіграти своїх опонентів. Ну і зараз банда прагне реваншу, прагне сьогодні перемогти. Ну, в будь-якому разі у нас непростий матч для арбітрів. Ми сподіваємося, що команди у нас сьогодні не підведуть і показують дуже солідний хотіли це вірити і більше переконано, що так воно власне і подивить для Штурму Здієв. Динус намагається зіграти через трансмір Біщов. Здалеку стріляє Артем. Класна спроба пробити 77 номера команди Штурм. Бачимо, що змінив Сінник Артем Біщов. Оновив зачіску. Ну і відповідно зараз сяє на планді. Сяє на правому планді. 77 номер. Доволі несподівано. Кажучи, вихід ближче до оборони, адже в атаці він більше форсує, ніж наша команда. Ну, сьогодні маємо таку справу, що виходить на позиції правого захисника. Наддосвідчений Артем Іліщов, під номером 77. Непогано через Анатолій Кучинський, дуже гострий кут, Анатолій простілює і заробляє зараз до своєї команди кутовий з лівого краю. Чудовий момент, чудова можливість була, нас і вас почитали, Дудар.
далі в першому м'ячі Кучинський, в центрі є Антенко, отримується передачу і загостила ситуація, але Базинці на перехопані. Вадим Костяний пішов на тривогу, тому дуже-дуже непогано, вже солідно. Швидкості підмінні, ну і ось буде, що... Наразі сьогодні ціна помилки зала велика для кожного з команд, банда і задачі, що банді важче розраховувати на трійки, зараз поводиться серед лідерів. Буває у нас все, як у не вищає. Супер шанс, Анатолій Кучинський марнує в дебючому поєдинку. Зараз відмінна можливість була у Анатолія збити рахунок у матчі. Ну і питання лише в тому, як так дозволили гравці штурму прорватися правим краєм, дати передачу і ще й замкнутися цей пас Анатолія Кучинського. Щодо його удар зійшовся в стійкої для експерименту. Це перший по-справжньому небезпечний момент у відному дистанту за рукою. Це хороший арбітрами. Темп нічого вдачі, дуже несподівано в кінці листопад. Опинився в резерві, опинився в запасних 8 минут. На захисті з Атем Вільчого. Можливо, у нас вже з'явиться листопад найближчим часом. Боковий, справа краю, один Костяний, включає Артема Ілічова, знову Костяний, ну і вже передача напрошувала стандартну стійку, там готовий був вирватися, що мене ще Володимир Самбольський навіть біг, але передачу не отримав, пас до нього не дійшов, і вже відомо з воріт. Банда чимало часу проводить ротацію, чимало часу проводить на половині поля суперника, ну і відповідь. Кучинський на подачі. Кучинський зараз розв'язати з Дударем, вдари з лівої стріля на Уменко. Уменко зараз класно підставився і ще один кутовий з лівого фланга. Анатолій Кучинський на подачі. Передача розв'язана легким рахою Володимир Самбольський. Ну і Іван Крикін, посвідчений голкіпер команди. Удачне проходить. Ілічов. Можна пробити атаку передачу. І удар! Ворота! Ворота проходиться. І удар. Як же зараз Фазєв Олександр не вийшов. Чудовий момент. Шанс зараз був команді штурм, але другу ногу просто не пощастило в цьому епізоді. Це фол. Прошу вправо від Артема Ілічова. Зараз
центр. Тримай, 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 майданчик і передачі. Анатолій Кущинський оформлює цей м'яч. Команда вже виграє 1-0. Продовжується поєдинок, продовжується матч. У нас гостьміна у банди. Анатолій Кущинський відкрив рахунок у збитому протистоянні. Ну і вже один-нуль. Банда поперед, банда виграє. Там Майдичок через ногу подивлявся. Зараз є Макука, пас перед Макуренко, класно. І на випадку 15-й номер, передача на швидкість, Якименко вирвається лів крайній, Якименко прострілює Марконі. Готує свою команду, ще одна спроба від банди, Дуда, під право пробує Віталій. Віталія Дударя, класна можливість. Четверт номер подводить права своєї команди. Ну і все, у нас темп матчу зростає за кожною хвилиною. Авантюра від 77-го номера команди «Штурм», але він залишається. Типічно, Олександр Шумов. Тож сьогодні він не приїхав на матч і так, навіть не потрапив у заявку. Відновлюється після... Вважаємо, на штурм повернення до гри. Крайовий. Ставить корпус Крайовий. Проти нього Костяний. Вадим Костяний обіграв свого опонента. Потім Крайовий виправляється. Цікаво. Давайте була у нас Крайового та Костяного. І ще м'яч залишається у команди банди. З'являється у нас ще один Крайовий. До речі, Крайовий Дмитро, Крайовий Микола виступають за банду. Ну і у нас з'являється на футбольному полі. Шевчук висунув стрілу, дивиться Шевчук за 13-м. Зараз прийом, дивиться певні проблеми у форварда команди банда. Лічок, вирушає Тарана Лука, ліворуч є Сергій Бабюк. Передача незручна, але Сергій приймає цей пас, Самборський. Він тримає м'яч. Зараз через передачу дії на власній половині поля, запасовується на Лука. Самборський, окремий Лічок. Перед Лічок, напрямку Костяного, класний пас вийшов. Власна передача, дуже якісна на Володимира Костяного, але... Не очікував у нас третій Норвичів з команди «Штурм» цей пас дощі. Тоді що враз не виступає, так у цій команді не задало, не грає. Ця зв'язка сьогодні так відомо не одноразово. Дані, наступат, обіцяти наступат, перепутували з Лічом, тому як є наступати. Про що ми говорили, захисти однаково і загального ракурсу сходять футболісти. Самборський, але Лічо вбиває і один Костяний на подачу. Зараз цей стандарт. Подача на Російку. Удар головою. Вдалося пробити команду, але звідки вушти Костяного не вдалося. Один. Анатолій Кущинський. Звітному. Ось і стоє. Як він пробиває м'яч у дворі до банди. Чеботар, пішов у пресу, Чеботар, забрав м'яч. Хлопці зараз зіграв Чеботар, треба бити, удар Крайового. Не поперечено, Крайовий зараз мав всі шанси, аби зробити рахунок 2-0. Ну, бачимо, що правда.
дуже активно, надзвичайно активно у нас діє гравці на повному полі суперника. Або як мінімум повернути свою перевагу, а як максимум забити ще. М'ячі Сергій Бабюк. Томахіло Стопад. Дуже відбувається зміна. Це забував Шаботар і прострілює. Який Манко? Ні. Шевчук не приймає передачу. Яка ж класна передача була від Івана Крикіна. Сережа, блядь, ти право на ногу, блядь. Не приймає цей пас. Давай, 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 Тернуля у нас зміна у штурму. З'являється на Один, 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 один,
Менш один гол, один Володимирський. Ось листопад. Вона діяла м'ятки, пласно пішов в напрямку. Серега, дуже браво. Ну і навіть Аля не бере. Так, внимательно, аккуратно. Дай мне Виталий. Серый, серый, станешь? Коля, Коля, надо с ним. Мики, Мики, опоры забирай. Два человека. Коля, учи. Серый, масло, бери людей. А я потом три бай. Мики, тебе сбоку. Мики, Мики, стань сбоку. Сейчас стоит. Там, чешу, Коля. Дмитро Димович взявся виконувати цей стандарт. Дмитро Димович зараз виконає штрафний удар. Побачимо, як десь це чи ні. 14-го номера команди Шкур. Ну і Дмитро Димович буде пробивати. Димний стріляє низу. Стільки стояло, стільки непостріляного добування є, але за високо. І в нас буде вільний удар. Іван Корінін, виконує удар лівий боріт, завантажує на лівий край, нам проти Кучинського передача не пройшла, пас виявився неточно. А от для штурму Артем Ільичов, Володимир за боковою, за правого краю. Знайшов тут один сусідник, від нього щільно грає моментенко. Костяний. Вільну зону у Бабюк розбиває. Соробляк готовий. Класно зараз підключився Сергій Бабюк, підключився до атаки цієї команди. Відмінно просто, але тому як сам Дмитро Димович. Якісно. Димнич. Артема Ільичова. Ну і почав послугувати Кучинський несподівано. Хавло так з'явився. Послугує до Сетіка. Ну і тут у нас фіксує фол. Арбітер від Хавло в цій ситуації. Доволі несподівано, але тим не менш фол зафіксовано. Арбітер двома своїми руками в цьому моменті. І вже знов-таки штурм. Висловив чергову атаку Богдан Рубльов. Проти двох Рубльов, ну там виграв цю дуелі. Анатолій Кучинський ще хотів обирати Ільичова. Не вдалося передача. Кучинський. Ну що? Для продовження немає. Там буде кущини в відборі. Бездоганно Артем Ільичов. Є вільна зона перед цим самоновою командою штурму. Артем Ільичов. Дуже довго. Дуже довго все це було. І передачу віддав, просто буде зап'ятна в цьому моменті. У цьому було покидати перехід. Це фол. Тут стандарт для команди Банда. Сейчас удар практично Ліборович дуже. Віталій одразу отримує цю передачу. І він посингує Ситник. Банди. Ситник, Ситник. Може пробити. Віддав пас. Димний з лівої. Колосний свій. Зараз спіймався.
передачі. Пішов, там Волошин ось зупинився. 33-й номер банди. Зараз була класна можливість, щоб організувати фонда. Так, контр вибрати, але спокійно. Ця передача не пройшла. Листопад. Кучинський. Надійно грає на волі. Зараз боротьбу Макані спокійно за межі поля. Питання справа грає. Аути банди. Аути. Або. Зараз зону, там нікого немає, а там вже контрвипад команди Штурм. Ситник. Гостик тут несе постріл. Ситник перед собою і Віталій буде просто розряджає ситуацію. Віталій буде зараз грає максимально надійно, максимально якісно. Дає бандову і 1-0. Цей гол на рахунку Анатолія Кучинського. У нас зміна у Штурму. Зміна замість Сергія Бунюка з'являється. З'являється Іван Накомик. Така зміна цікава. Відновився поспорт. З'явився. Зараз буде змінувати лінію лівий фланг оборони. Лінію захисту своєї команди. Рубльов ставить корпус про трьох. Кандов зараз прямо рішення Богдан. Надвіли вже це обіграли. Ну і Богдан за мене там на площі тренувати. Не лучше почну зрячає. Не точно. Першу. Супермач поєдинок. Банда. Арканіч. Спокійно зараз збирання Шевгу Святослав. Зараз Граконечник. Зараз ближче. Граконечник вперед на Безрадивнича. Фіксується порушення правил, фіксується фол. Петро зараз відгукнувся на цю передачу. Сипався, але у нас на команди Штурм було порушення правил. Наконечний! Штурм нас витакує мова буквально на зустріч та курсах. Жодної паузи, жодної перерви команди не беруть, демонструючи максимальні швидкості однієї за іншої сторони. І футбол нам подобається. І футбол нам потрібен. Іван Крикнін. Пане зараз удар відворіт. Іван Крикнін. Наступав перший, звичайно, Тимофій Москвій. Не підборі, Вадим Костяний, Лівим краєм, Костяний, Лівим краєм. Під ліву ногу, Костяний пробиває за лівою. Удар заблокований і Крикнін спокійно забирає м'ячу руку. На досвіді, однаковно, відмінно одним словом. За боковою. А от для банди, виконує Віталій Дудари зараз в цьому епізоді. Ну і декілька хвилин буквально залишається у нас до перерви 1-0. Банда виграє. Банда має всі шанси, щоб виграти першу половину звітного протистояння. Питання з лівого краю. Питання від Віталія Дударя. Зараз завантажувати вперед на Кучинського. Анатолій ставить корпус, і під нього нічого, все фол. Направо, зорона. Далі Дударь. Далі Дударь виконає стандарт, розіграв. Або
Дудар під право, Дудар, і втрачає м'яч до вас по банда. Дмитро Масальов побачив на м'ячі. Він буде ще просто через Івана Харкіна зіграти. Через свого голкіпера. Пішла передача. На переході Косяни. Ілічо пробуває справу. Артем, класний Поперечина. Артем Ілічок влучає з Поперечиною. Який момент? Артем Ілічок влучає Поперечину на 30-й хвилині. Ось так епізод. Ось так шанс зараз був. У Артема Ілічова супер момент, але Поперечина зіграла за команду Банда. Знову Ілічов, там граєм, Ілічов! Ілічов пенальті! Пенальті. І жовта картка для Івана Крахніна, для голкіпера команди Банда. Артем Ілічов заробляє цей пенальті. Пенальті. Пенальті зараз і... Хто? Хто зараз буде виконувати? Тимофій Листопад. Так, Тимофій Листопад. Восьмий номер команди Штурм проти Івана Крахніна. Хто буде переможцем на цій дуелі, хто зараз буде святкувати, хто буде діти Банда чи Штурм на цього удару. Дізнаємось буквально за декілька миттєвостей. Ну що, вся увага, Тимофій Листопад проти Івана Крахніна. Листопад розбігається, пробуває і Крахнін рятує свою команду! Сей від голкіпера команди Банда. Іван Крахнін рятує свій колектив. Відмінно реагував по удару. Ну і Тимофій Листопад пенальті змарнував. Ось така можливість. Така нагода. Супер шанс. Тут вже від Банди є удар. Дані Слут і поворота. 1-0. Банда попереду. Момент. Перше зараз було. Тимофій Листопад не зміг його реалізувати. Цей пенальті. Ситник через стару вмикається, знайшов краєвого Дмитро Дирнич, праворуч, Хабло перехоплені. Якименко, є пас в вільну зону, Хабло, треба ще один, де підтримка? Немає підтримки, 33 номера. Зека, зручай! Зека, можна! І все, перший тайм, Дональд Крис Банди відпочиває. Вертаємось до матчу Банда. Штурм. Момент. Може бути зараз. Ден. Денис. Спроси фамилию, пожалуйста. Фамилию спроси. Давай, ну що, 2-0, Банда подвоє свою перемогу. Перша атака, тайм другого місця Гіздик, як реалізує свій момент після передачі, як Хвіленка подвоюючи перевагу команди Банда. І два забиті м'ячі є переваги у підопічних Станіслава Іщенка. Чудовий старт, чудово перерву скористалися гравці команди Банда. Момент, і тут фолт, порушення права проти Сергія Бабюка і стандарт для команди Штур. Стандарт з лівого краю. Бачимо, як динамічно у нас змінюється все на футбольному полі. Удар Сергій Бабюк зараз. Подайте м'яч, пожалуйста. Сергій Бабюк зараз заробив цей стандарт, але тим не менше штурмують вийшов після перерви. З першої атаки отримав гол у свої ворота. Серий, серий. Вже не куди м'яч. Це не удар. І в цьому разі. Важко.
Є удар. Самборський.
Я знаю, грав там у Сергія Бакука, ми бачимо, як активно. Є передача, вільна зона, крайовий Микола. Серега, Дима, Серега, Дима, сюди. Дима, крайовий. Обоюдно. Да, сейчас, Дима. Дим, давай. Ходи, ходи, ходи. Дай зайти, хап, право вийшов. Коля. На подачі.
команда Самбурський. Виконає зараз цей стандарт. Прийшли пробити. Мамасенко надійно грає. Збирання Дини. Не позиція для удару. Передач через право грає. До постріл. Яний. Повертає м'яч на Рубльова. Штурм на даці. Є вертач на Російку. Сини. Сини Паска. Рубльова знає. Так, просто там м'яч суперника. Сини. Форт команди. Штурм. Іван Крикнін. Вона відговорить. Буде завантаж отак вперед в боротьбу. Є передача на Зміна у штурму, 2-0 на кореспондента. Удар Бабю, пробиває, не вмущає в дальній кут. Наоборот, ви головой! Заканчивайся! Вас сьогодні вже двоє. Один не видит, второй не досматривает. Іван Цикнін. Відворіт. Передача на Умонту. Шевчук технічно. Виконає той ще момент. Крайовий. Крайовий з лівий пробуває. І гол! Микола Крайовий може пустити своєї команди, а Дмитро Шевчук віддав класну передачу. Тепер спокійно, пожалуйста, пацани, 15 минут. Шева, давай пусти там бой, давай! 3-0. Зараз банда обігнує своєї команди. Ну і відповідно штурму. Давай, Дзинич, момент може бути Кучинський. Пас на вихід. Шевчук. Треба приймати рішення. Дмитро не забиває. Вихід річ навіч. Крайовий на підбиранні. Крайовий пробуває в дальній кут. Марканіч відтворює свою команду. Зараз сьогодні ворота суперника. Зараз всі банди. Ну це Дзинич, але вже в атаці штурм. Рубльов під ліву ногу. Передача незручна, дуже незручна, м'яч не залишається в штурму, тут Віталій Дудар. Боротьба, Рубльов, де? Наконечний пробиває і не влучає. Не влучає, зараз починок, власний момент. Власна можливість була у Ігоря, але Рубльово. Справа не вийшла. Кучинський. Микола знову пробуває здалеку і не влучає цього разу. Непогана спроба вирвана. Дмитро Масальов починає за боковою, буде завантажувати вперед, завантажувати напрямку Шевчука, свого форварда. Проти нього три гравці штурму. Знову аут і цього разу для команди Станіслава Іщенка. Справа краєм. Дмитро Масальов, крайовий вперед. Нову клапу розіграв надійно. Не залишається навіть стосунку в цій ситуації. Боротьба Рубльова та Дударя така цікава. Дуелі, хочеться потрохалися. М'яч зараз буде у команди Бан з лівого флангу. Виконують аут відвішні Станіслава Іщенко. 3-0. Саме з такого рахунку у нас наразі перемагає команда Банда. Завантажувати вперед, треба швидше бути за боковою. Крайовий Микола.
Зручна, зручна, але не залишається. Іван ліво грає, пішов удар. Зараз Ігор наконечно. Ігор ще вперед, знайшов Рубльова, тут встигає наконечно, пішов. Цікава атака фанта була у штурму, але зрозуміла. В цьому моменті Матіна Топа відмусив на передачу. Далі буде продовження, ще ні. Є удар заблокований, момент так тримає на себе цей посіл. Кучинський. Стопила ти що стрес, блядь! Говори сюди, замена! Риш! Товариш сюди, замена! Товариш сюди! Блядь, стоїть спиной, смотри! Коля, мама є! Ось шире, бед! Бед є! Бед є! Трайовий. Передача боротьбу, подарував м'яч супернику. Штурм ще своя атака, своя комбінація у Бабіу. Сима Матенко виносить. За межі поля вітає на п'ять. Аут. Для команди штурм. Ми в атаку купити Шумака. Молоденко бездоганно. Бездоганно сьогодні грає на позиції. Це Бабюк вибиває. Сергій Бабюк, ну, не щастить п'ятому номеру. Моментів у нього вистачає, ударів вистачає. Але це постріл Бабюка. Він проходить до мене біля стіни. Якісна вода, але вдалося забити. Крайовий, праворуч Кучинський. Іде передача в вільну зону, Шевчук на дальній стійку. Можливо, на який момент ця передача відбувалася, але бачимо, що ну і по факту все забити спинку. Штурм розіграв від воріт. Штурм можна і пробитися, є дистанція, є позиція, є удар. Пасамов заблокував цей постріл. Заблокував цей удар у нас Дмитро Масальов, зігравши на виборі під Тимостуя листопада. Дмитро Димович. Так, ось глибини поля. Є передача в центр, непогано. А тут вже помилки при передачі і відповідь 2-2. 2-2 може бути для банди, але ні. Не, зараз забирають місце. Сьогодні 3-0 на користь банди. 3-0 на користь команди Станіслава Іщенка. Наконечний. На діагональ, знову Бабюка, Бабюк вже діє на позиції центрального форварда. Тимофій Листопад, Листопад залишає м'яч, немає кого пробити. Німає кому вистояти в цьому моменті, в цьому епізоді. Тимофій Листопад зараз залишає м'яч, щоб хтось на пісті вдарив, але не було. Іван Кракнін. Відмінно зараз грає голкіпер, нагадаю, що вратар банди сьогодні вже встиг парувати удар з позначки і відбити пенальті. Крайовий Микола. Поруч знайшов Кучинського. Знову Крайовий, знову Микола. Можна бити, Микола стріляє. Маркань перед собою, Кучинський забиває. 4-0. Банда зараз примножує свій успіх. І Анатолій Кучинський робить рахунок. Що розгром. Банда зараз робить дуже серйозну заявку на 3 бали, на перемогу, на успіх. Ну і відповідно зараз непроста задача для штурму за 8 хвилин забити 4 м'ячі, щоб змести гру до нічиї. Завдання максимально непросте, максимально важке. Ну, ми бачимо, чи вдасться це зробити. Це важко далі дуверки через лівий край. Бабюк, ліворуч є
Далее, Рублев, Сергей Бабюк. Наш теперь не подкинет нас. Передача недавно пробила. Уже Рублев пробывает. Заробляет Рублев. Кутовый для своей команды. Кутовый за левого края будет выполнен цей стандарт. Часу дуже мало залишається. Зміна штурму з'являється Артем Ілічов замість Сергія Бабюка. Така зміна по позиції. Давай сюди, заміна. І у нас зміна у банди. Максим, заміна. Толя. Заміна, раз. Давай, Давай. Спокійно, забирає м'яч в руки. Якісно гарно. І подачу вперед одразу на Шевченко. Не встигає зараз Шевченко на цю передачу. Як же класно сьогодні зіграв друзі, у нас Іван Трекінін. Як же він сьогодні відіграв на останній хвилині тайму першого дюз пенальті. Поки що грає на нулі. І один з героїв своєї команди, один з героїв Трекінін. Роман Куликов може вирватися на своє місце в основному обоймі, на своє місце першого номера. Ну і відповідно у нас зміна Хавлоя з'являється також. Зміна у штурму. Дмитро Димнич виходить на вольне поле Трекінін. Подача в боротьбу. Наступає на м'ячі, Дмитрій зараз втирається м'яч, віддає передачу на Ситника. Клас не доходить. То що, у нас декілька хвилин залишається. 4-0. Саме з такого рахунку банда наразі обігрує команду. Коротше сказати, що команда заслужилася робити не можна. Команда банда сьогодні показала дисципліну, характер, якісний футбол, чудову реалізацію. Відмінну реалізацію, ми в завершальній стадії себе зуміли уявити належним чином. Тікова, Дуляр, Микола Кривий прострілює, там нікого. Нема нікого, хто міг би замкнути цей пас. Ну і у нас 6 хвилин залишається всього-навсього до фінального свистка. Завершення поєдинку, банда Тур. Наконечно, підвезе на хід, класно зараз зіграв Ігор, Моментенко, Ілічов, пас боротьбу, ні, Дмитра Димнича м'яч не дійшов в цьому моменті, в цьому епізоді, ну і вже Віталій Дудар починає комбінацію з глибини поля, Дудар, забрав м'яч Димнич, класно зараз зіграв Петрову дворі, можна ще й прострілити, спробувати через центр, Ілічов, дрібно по футзальному і все завершиться втратою. 2-2, навіть рифти вже вихід, Шевченко чекає підтримки, знайшов Дретяка через центр, Петро Масальов, Абло, контрольний чай від банди на половину поля суперника. Задача центр, сам Бог не прихоплений, ну що, Трип'як не пробував зараз. Микола Крайовий! Ні, відбилися гравці команди. Іван Трекінін через правий край. Масальова 4-0. Банда сьогодні тріумфує. Не перемагає, а тріумфує. По-іншому не скажеш. Команда Станіслава Віщенка сьогодні показала дуже солідний футбол і отримує відповідний результат. Дяк, Сергій, що в атаку, Шевченко! Марканіч передав, Шевченко пробуває і не влучає. Почому Шевченко міг п'ятий оформлювати, але не вдалося влучити в площину горі в цьому моменті. Надо 4-0 для штурму. Ну, це така поразка, яка повинна мотивувати команду на наступні ігри, наступні поєдинки, наступні тури, тому що ну, не знаю, хто очікував там такого результату. Можливо, були такі люди, котрі вірили, що була така більшість переконана перемога, але прогнозували матч з інтригою, матч з емоціями. Все спокійно, без вилучень. Так пенальті був, але вночі забила саме банда і впевнено крокує до своєї перемоги
свого реваншу, не сказав би, після поразки в першому колі в команді Штура. Лічо пробиває зліву і не влучає. Трошки не вистачило там Лічова, аби скоротити і відставання в рахунку. Зовсім трошки не вистачило. Ну, так буває. В будь-якому разі Іван Крикнін, один з героїв нашого матчу. Думаю, що цього лиця ми обов'язково побачимо в збірній туру. Іван Крикнін сьогодні провів дуже-дуже солідну гру на останньому рубежі. Ну, це момент. Момент з нереалізованим пенальті, тому що він став одним з ключовими. Штурм не забив на цьому пенальті. На 31-й вийшов одразу, отримав гол свій ворота, вже 0-2, і тоді не просто виступ у команді Олександра Шумика. Але в будь-якому разі ми дякуємо обом командам за солідний гол. Емоції. Гра найвищого рівня, тут по-іншому просто і не скажеш. Фол, Тимофій Листопад, значить, зробляє право стандарт, грав дуже швидко, все щасний удар. Підкидався Володимир Самозвіт, це грає популярно пробити. Артемій Лічов! Ні, не вдалося зараз перекинути голосу. Ну що, Сергій Третьяк і 3-3, атака для банди Шевченко. З лівої, пробуває з лівої в ближній кут. Пробити не вдалося Марканіч. З Дрантиненка правим краєм атакує. Попереду є Володимир Самбольський. Пас на Тимофія Листопада. Листопад під удар. Лічов стріляє. Удар заблокований. Третьяк. Удар. 4-3. Є переважного гравця зараз у банди. Третьяк. Треба поквапитись. Треба поспішити трошки. Віталій Дудар. Під ліву стріляє. Марканіч відбиває перед собою. Ситник. Ну і Лічов просто вперед. Просто надійний справа, пішов вже атаку, Тимофій Листопад помічає Лічова ліворуч, але просто зберегти м'яч. Зберегти м'яч для партнера по команді. Ситник. Хорош, тут це ліва фланг, аут для команди Штур. Ситник. Ігор Наконечний, проводить на Луманцев. Значить, передачу Димнич, ні, цей пас не пройшов би. Капло. Масальов. Шевченко. Класно зараз задумав, але виконати не вдалося. Ще одна спроба. Стопад, передача Володимира Самборського. Самборський пробиває. Іван Крикнін переводиться м'яч на кутовий. Кутовий з правого краю для команди Штур. Ми вітаємо банду, ми вітаємо всіх, хто підтримує цей колектив. Ну і відповідно серйозна перемога, серйозні результати. Це банда, це команда Станіслава Іща. Нас один з останніх стандартів, і потім нас очікує останній матч на сьогодні в рамках прем'єр-ліги. Сінстор, Фіскарс та Перова 19. Побачимо, що нам рятували команди в цьому поєдинку. Ну а поки що, у нас фінальний свисток і сьогодні банда триумфує.